Апеляційний суд Києва сьогодні розгляне скаргу затриманих мітингувальників Романа Бєлінького та журналіста Валерія Гарагуци. Прокуратура пропонуватиме суду пом'якшити запобіжний захід. Напередодні на свободу вийшли іще четверо затриманих за участь в акціях протесту. Віктору Радченку замінили арешт на особисте зобов'язання. Так тепер називається підписка про невиїзд. Такий самий запобіжний захід обрали і для Олександра Остащенка. Віталія Благодарного перевели під цілодобовий домашній арешт. Домашній арешт лише у нічний час отримав Олег Матяш. Загалом за останні два дні на свободу вийшли 9 затриманих. Утім, кримінальної відповідальності із чоловіків не зняли. Їх звинувачують у насильстві над правоохоронцями та участі у масових протестах.